Вакцинація вчителів на Закарпатті проходить успішно. Про це розповідає директорка Департаменту освіти і науки молоді та спорту Закарпатської ОДА Мар'яна Марусинець. Коли вакцинація від ковіду для працівників шкіл стала обов'язковою, на Закарпатті відсторонили від роботи майже 400 осіб. Наразі цей показник знизився. Вчителі вакцинуються та повертаються до роботи у школах. Серед 28 тисяч майже вчителів у нас всього лише відсторонених є 85 працівників, а так з них 44. Це педагогічні працівники і 41 – це працівники інші. Тому я вважаю, що це досить хороша така, відповідно, цифра, яка не знімає ніякі обмеження щодо, і не може зняти, щодо організації освітнього простору в закладах загальної середньої освіти. Наразі вже 78% вчителів отримали дві дози вакцини. Нам залишилося всього тільки 6%. Звичайно, що це не є велика така цифра, великий відсоток педагогічних працівників порівнянні з тим, що колись ми переживали. Але це вже ті 6%, які складають педагогічних працівників, які вже мають одну дозу. Так, це вони в процесі очікування другої дози. В Ужгородській загальноосвітній спеціалізованій школі-інтернаті із поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради вакцинуватися вчителі почали у травні до прийняття обмежень. За словами директорки школи, близько 80% педагогічного складу було вакциновано на момент внесення змін до постанови Кабінету міністрів від 9 грудня 2020 року, де йдеться про відвідування навчальних закладів здобувачами освіти за умови вакцинації не менше, ніж 80% педагогічного складу. Всього у нас працює 102 працівника, із них 51 педагогічний працівник. Абсолютно всі 100% вакциновані, свідомість велика, відсторонених від роботи у нас нема. Всі вчителі розуміють, що від них залежить не лише їх особисте здоров'я, але й здоров'я здобувачів освіти наших учнів. Тому ситуація у нас така. Ні серед технічного персоналу, ні серед вчителів відсторонених від роботи не було. Людмила Роготин, вчителька української мови та літератури, вакцинувалася у травні. Розповідає, щепитися від ковіду працівники мали змогу у школі. У нас була можливість вакцинуватися безпосередньо у закладі освіти, і ми вирішили одразу вакцинуватися, оскільки працюємо з дітьми, тому це важливо і необхідно. І це була моя ініціатива, оскільки існує таке поняття як відповідальність. Так, ми працюємо з дітьми, вони живуть, у них є дідусі, бабусі, і тому це і безпека кожної людини. Влаштуватися на роботу в Ужгородську загальноосвітню спеціалізовану школу-інтернат із поглибленим вивченням окремих предметів Закарпатської обласної ради можуть тільки вакциновані працівники.